І от говорячи про цю організаційну роботу, яку деканати виконували згідно плану оперативного штабу, керівництвом оперативного штабу, я ще раз наголошую на важливому досвіді, який отримав під час своєї діяльності у воєнний час саме ДВЦ, цей наш заклад ДВЦ ВДАР. І це саме швидке розуміння щодо недопущення інформаційного вакууму серед молоді і серед науково-педагогічних працівників. Цей вакуум міг стати загрозою, але цього не сталося завдяки ось цій діяльності. Я винесла в слайд і хочу вам нагадати, що і це теж щодо недопущення інформаційного вакууму, що вже у перші дні на сайті академії і в мережах з'явилось звернення ректора академії, в якому було сказано, що вчені Придніпровської державної академії будівництва та архітектури підставляють плечі країні у скрутний для держави час. Ректор говорить тут якраз про відновлення, про відбудову, про ті пропозиції, які здаються по цьому відновленні, по відбудові. І говорить також, що наскільки вся ця діяльність важлива для утвердження української національної ідеї. І от після цього звернення почалася діяльність, про яку я теж сьогодні вже говорила, Леся Юріївна. Але я хочу підкреслити її значущість, її важливість проведення цих лекцій, я маю на увазі, і лекцій «Відбудуємо переможемо», і циклу лекцій «Незламність української нації», і циклу лекцій, про які сьогодні ще не згадувались, але всі були учасниками цих лекцій, це «Рятувати життя», які готував штаб цивільного захисту академії. Це було надзвичайно важливо з точки зору психологічних підтримки всіх. Наша участь в цих лекціях, бо я є одним із спікерів лекцій, так? Я своє враження вам роблю, що дуже важко було себе примусити. Але коли ти примушував переосмислювати якусь тему, готувати якусь тему і подавати її, було надзвичайне таке піднесення духу, що ти зробив щось важливе, що ти поділився, підтримав інших людей, і тебе підтримали ті люди, які прийшли на твою лекцію, прийшли умовно, бо вони проводилися в ТІС. І я хочу сказати, що ці лекції, по-перше, чим важливі були, я про лекції «Незламність української нації», тому що вони повернули дуже багато імен наших визначних вчених, наших визначних винахідників в українську історію. Тому що тривалий час і російська, і радянська історіографії ліпили з цих вчених і вихідців з України, ліпили великих русських учених і видатних, і великих русських ізобретателів. І ми, розкриваючи ці важливі теми, добилися, що у слухачів, у наших, особливо у студентів, абсолютно, я так думаю, я сподіваюся, розвінчане гасло про єдиний народ, яке використовує Керманич держави-агресора зараз у цій повномасштабній війні. І безумовно, те, що в окремих лекціях були показані і
звитяги українського народу, військові звитяги українців. Були показані славні сторінки української історії. Це все дозволяє нам урахувати у сьогоднішній війні уроки минулих битв за Росію. І це, безумовно, святий обов'язок зараз нас, викладачів, обов'язок показати все це сучасному поколінню українців. Ну і хочу відмітити, що гуманітарні кафедри, не тільки кафедра ОДІП, кафедра філософії і політології, кафедра іноземних підготовки іноземних студентів, вибачте, також включилася з важливими темами психологічної підтримки, з важливими темами мови. І все це, безумовно, мало свій важливий, дуже важливу роль і важливий внесок у виховну роботу під час війни. В кінці я хочу ще назвати, бо сьогодні я пропагувала досвід одного куратора, але ще раз підкреслюю, що колектив кураторів, колектив науково-педагогічних працівників факультету працював злагоджено. І тому дуже хочу подякувати і присутнім тут, і кураторам, і викладачам факультету, які відвідали і взяли участь у більшості заходів, які проводились під час війни. І очно це були толоки, суботники, там, допомога, і заочно у наших лекціях. І це і Черчата Анжела Олексіївна, заступник декана з наукової роботи, і Кобзар Надія Івановна, завідувача кафедрою ЕТІ, і Морозова Євгенія Петрівна, завідувача кафедрою ДНО, Свічкар Наталя Михайловна, доцент кафедри ДНО. Я вдячна Полозиковій Ганні Клемітівні, Уфімцевій Ольгі Юрівні, Шарпі Надії Миколаївні, Кахович Олені Олександровні, Гудченко Ганні, Маргарян Марині, Бойко Тетяні Юрівні, Вертилецьке Олені Миколаївні. Назвала поіменно, можливо, когось не назвала, вибачте, але всім вдячна за вашу надзвичайно важливу роботу. Позиції немає, так? Дякуємо, дякуємо. І переходимо знову до наших гостей. Сьогодні у нас у гостях Дніпровський державний аграрно-економічний університет. Чи є на зв'язку на зараз Олена Володимирівна? Олена Володимирівна? Так, я тут. Ага, вас чуємо, але не бачимо. Зараз я на вас поговорю. Ага. Олена Володимирівна поділиться досвідом роботи в їхньому університеті аграрно-економічному, як організована робота там, виховний процес під час війни. Олена Володимирівна, чи є ви? Алло. Олена Володимирівна, алло. Десь ви пропали з наших радарів. Алло. Вона просить вибачення, технічно, що вона зараз перепідключиться, тому просить наступного. Ага, добре. Тоді, коли Олена Володимирівна перепідключиться, ми запрошуємо до слова нашого заступника декана, директора з навчально-виховної роботи Наукового інституту освітніх технологій. Будь ласка, Олену Вікторівну, запрошуємо. Радість, Олена Вікторівна.
піаграмники включаться, то ми послухаємо добре нашу колегу. Добрий день, шановні колеги. Я дуже рада всіх бачити. І користуючись нагодою, хочу звернути увагу на те, що наш інститут, навчально-науковий інститут інноваційних освітніх технологій, був започаткований 3 роки тому. Але, мої колеги дорогі, як ви нас тільки не називаєте? І інсо, і інзіто, і заочка. І я не можу сказати, що я там ображаюся. Зрозуміла, це наша надбавняча. Історія, скажімо так. Дякую за зауваження. Але якщо серйозно, ми не тільки в наш структурний підрозділ входить заочна форма освіти, дистанційна форма освіти, але ще у нас входить, нагадую, 5 кафедр гуманітарного напрямку і загальноосвітнього напрямку. Тому навчально-науковий інститут інноваційних освітніх технологій підтверджує своє основне завдання. Це рушійна сила виховної роботи, гуманітарно-виховної роботи та патріотичної роботи. Це кафедра філософії, кафедра іноземних мов, кафедра українознавства, документознавства і кафедра підготовки іноземних громадян. Тому можу сказати, я коротенько так пробіжусь, тому що так, на жаль, у нас немає студентів, які би ми ввели в головну роботу. Ну, опосередковано, скажімо так, у нас тільки заочна дистанційна освіта. Але у нас є потужна сила. Це інноваційна діяльність кафедр гуманітарного напрямку, які і створюють, і організовують цю гуманітарну духовну роботу під керівництвом нашої академії і з допомоги профспілкового комітету. Тому буквально хвилиночку, вона у мене таке загальне, скажімо так, загальна доповідь, тому що все, що говорили сьогодні заступники Верховної роботи, роботи зі студентами, це організовують саме кафедри навчально-наукового інституту. Вони створюють ініціативи і втілюють в життя за допомогою інших факультетів. Перша кафедра філософія. Це розробка психологічної допомоги, розроблена, створена психологічна служба, ви знаєте, крім того, кафедри філософії, розроблена курс семінарів для підготовки кураторів першого курсу. Ну, кафедра українознавства, документознавства і інформаційної діяльності є у нас авангардом духовної роботи. І розпочинаючи навчальний рік, це було образ воїна в українській культурі. Я не буду зупинятись, тому що ми говорили і про цикл лекцій, і про кураторство, і про співдовіди, і виховну роботу і формування світогляду всіх студентів нашої академії, і навіть не тільки студентів, настільки цікаві лекції, а у нас навчальна, перепрошую, науково-педагогічні працівники академії більш-менш вони технічного напрямку. Ну і їм було цікаво залучитися до цих. Вони і про благовість життя, і про поетів, і сучасне вирочитання з національної життя, і вогнене слово Кобзаря, листворено в
творчий онлайн конкурс. Чужого не треба, як і свого не віддавали. Того мені цінності прийняли. І мова є Україна, єдність нації, мови. Крім того, будівельний факультет загально про своїх студентів, але я хочу наголосити на те, що їх виховували науково-педагогічні працівники кафедри, яка виховується нашому інституту, кафедра фізичного виховання і спорту. В цьому навчальному року налічується в Академію столиці спортсмен з них. 14 майстрів спорту, 14 кандидатів майстрів спорту і один майстер спорту міжнародного класу. У нас виграли Олімпійські ігри, як говорила пані Дар'я. І крім того, на чемпіонаті України 4 золота поставили вам і та приніс. Чемпіонат України з пауерліфтингу, чемпіонат України з кульової стрільби. Все це завдяки нашим співробітникам виховання. Крім того, під час війни ми настільки об'єдналися, що не тільки співробітники кафедри, але і до цього долучилися співробітники саме відділів навчальних наукового інституту, був створений розмовний пункт єдиний і навчально-виробчий курс для дітей співробітників академії, заворушено переміщених осіб. Дуже цікаво працювати з дітьми. Були заходи, у нас у гостях була федерація футболу, які привезли дітям подарунки, і на літніх курсах діти писали листи воїнам, малювали картинки, а потім пішли в наш волонтерський штаб, і всі ці листи вони розложили по аптечках для воїнів. Ну так, разом тримаємося. Я думаю, що все буде все добре. Все буде Україна. Дякую. Є питання до спікера, хто-небудь, нема питань, так? Дякую вам за роботу, дякую за представлення інституту. Чи приєдналися до нас агроуніверситет? Ні? Так, я тут. Ага. Я тут не знаю, боюся вмикати відео, боюся, щоб воно знову не зависло, якщо можна. Пробуємо так. Так, слухаємо вас. Отже, мої вітання, шановні колеги, ще раз. Отже, так, пробую розповісти, як ми прийняли виклики війни, бо всі знають, всі відчували це, що перші два тижні ми всі не відходили від телевізора, всі ми не випускали з рук телефонів. Всі ми хвилювались, ну і зараз ми якось не зупиняємося в цих своїх хвилюваннях, але необхідно працювати і необхідно наближати перемогу. Ну, зрозуміло, що ми всі почали збирати наших студентів, які і виїхали хтось виїхав з Дніпра, хтось з області, хтось виїхав з держави. І, всі ми, куратори, почали зв'язуватися зі студентами, вони почали цікавитися, де вони складали списки. Ми, як то кажуть, почали відновлювати кураторські години, бо в агроуніверситеті кураторську годину щотижнева, і вона фіксована посередині. Деякі деканати почали запроваджувати електронні журнали по сутності на тиждень. Ми деякі деканати збирали від кожного викладача, що конкретно хто був присутній, студентські кількість. І ми намагалися, зрозуміло, підтримати студентів у цей нелегкий час. Хоч я не куратор, але я представник кафедри філології, але все одно своїми студентами маємо певні вайби. Крім того, що ми працюємо в системі Moodle,
і в Zoom, але вайбер групи, намагалися до студентам і інформацію щодо поведінки в надзвичайних ситуаціях під час обстрілу, під час там отруєння хімічними речовинами, тобто як себе поводити. Для тих студентів, хто не зміг виходити, не мав змоги виходити, ми викладали, вони викладали свої постійні завдання, але були діти, які знаходилися за кордоном. Іноді була така ситуація, ми виклали європейський час і український час. Зрозуміло, що ми йшли на зустріч і відбували для них індивідуально тести, завдання для того, щоб вони не були обділені цим, і вони, ну, як то, в цій ситуації могли також взяти участь, офіційно дати відповіді. Якщо були ситуації, коли ми розуміли, що студенти не можуть долучитися, вийти знову ж таки в електронному вигляді, ми дозволяли, ну, просили, щоб нам надсилали на особисту пошту, якщо є така можливість, або надсилали листи там новою поштою. Тобто, якщо ви маєте таку можливість в електронному вигляді, ми готові інформацію будь-яким каналом. Ми також консультували в корпус, ми приходили в корпус і були призначені консультації для тих студентів, які не могли бути, не могли взяти участь дистанційно. Також ми виходили на зв'язок, іноді з нами виходили студенти з окупованих територій. Це взагалі запитали, так, вони виходили на зв'язок, і ми намагалися, якщо у них була така можливість бути біля комп'ютера, то ми знову ж давали їм доступ до завдань, до тестів, якщо певний час минув виконання цих завдань. І хоча парадоксально, що студенти з окупованих територій могли викласти завдання, а деякі наші студенти – ні. Ну, я думаю, що всі стикалися з такою проблемою. А от зрозуміло, що велика робота проводилася кураторами. Ми зверталися як предметники до кураторів, до допомогу теж, коли розшукували студентів, чому, як, на окупованих, хто під обстрілами. Але знову ж таки, попри все, ми намагаємося працювати, і кожне заняття, ну, зокрема, я намагаюся взагалі завжди піднімати думку, налаштовувати їх на все добре, на те, що взагалі необхідно підтримувати один одного, вірити в наближення нашої перемоги. Ми взагалі також провели в цей воєнний час провели конференцію наукову, в якій брали участь наші студенти, брали участь викладачі, бо наш університет буде святкував у 22-му році 100-річчя. І також дистанційно ми керували науковими роботами студентів, які потім взяли участь у конференції і керували тези. Також ми проводимо і профорієнтаційні заходи, зустрічі онлайн на факультеті, щоб розповісти абітурієнтам про наші спеціальності, про умови навчання. Також ми в цей час запровадили і безкоштовні курси підготовчі для майбутніх наших студентів, для вступників. Ну, всіх бажаю, власне кажучи. Ну і ще сказати, що я вдячна за те, що запросили до участі. Я послухала також, дізналася про ваш досвід. Ну і хочеться сказати, що наша нація не зла. Бо, як недавно я прочитала, кожен третій воїн, який знаходиться на фронті, він людина з вищого світу. А з того боку кожен третій, хто відстрілює, тому результат нашої вищої освіти, нашого виховання і взагалі нашої нації. Так що дякую за увагу. Дякую.
Дякую, Володимире Володимирівно, вам за ваш досвід. Спасибі, почули аграрний університет. І тепер до слова запрошується, власне кажучи, ті, з ким ми працювали ці всі дні під час війни і ще до війни, а власне кажучи, студенти. До слова запрошується заступник голови студентської ради нашої академії Коновалова Валерія, студентка групи ТГПВ-21, яка висвітлить студентський погляд на проблеми освітнього процесу під час війни. Будь ласка, будь ласка. За трибуну вам так буде зручніше, ні? Можу за трибуну? Так, давайте за трибуну. В наші найпростіші часи, спочатку коронавірус, а потім і війна, навчання проводилося в дистанційному форматі, що мало свої і негативні, і позитивні результати. Крім того, воєнний час багато хто був змушений виїхати, вкинути свої домівки. Деякі вступили до другого навчального закладу за кордоном. Завдяки нашим іноземним партнерам, студенти академії мають наразі можливість отримання освіти в безпечних умовах, але крім нових можливостей це відкриває і нові проблеми. У вигляді абсолютно іншої системи освіти і навчання, одночасно у двох вишах. До того ж, були студенти, окрім тих, хто виїхав навчатися на окупованих територіях, на територіях активних бойових дій. А в цьому проведення сесії відбулося, незважаючи на війну, організовано відповідно норми навчання. Проте були і неоднозначні моменти. В цілому маємо таку статистику. Задоволені усім 47%. Не зовсім задоволені, мають зауваження 29%. Абсолютно незадоволені 24%. Зараз за даним опитуванням також маємо зауваження щодо того, що деякі викладачі або зовсім не актували об'єктивну оцінку студентів академічної мобільності, або були моменти зі зміненням результату. Сказали не, а виставили нижче бал. Дехто нехтував оцінюванням студентів з тимчасово окупованих територій. Не входили в положення та дуже занижували бал за N. А навіть якщо людина не мала зв'язку по декілька днів. Були прецеденти після хорошого захисту робіт заниження на декілька балів від оголошених під час відхилення. Також деякі викладачі принципово не давали можливості студентам надавати роботи. Крім того, ще не зовсім за тема дистанційного навчання, були викладачі, що виявили некомпетентність і зауважили за потрібне негарно коментувати соціальні мережі наших студентів, що виїхали, аргументуючи, що війна в країні, а вони публікують фото. Але більшість викладачів дуже добре ставилися до студентів, ставили залік за результатами мобільності, враховуючи результати з вишку Франції, давали можливість для здачі студентам у окупації, допомагали з звичними проблемами. Стосовно практики, було надано можливість проводити дистанційне для тих, хто не у Дніпрі, і організовано очне для тих, хто перебуває по місцю. Проте все так добре було організовано, як хотілося, для дистанційного. У деяких початок практики відбувся майже кінці термінів відносно графіку, що тому, що дуже інтенсивно і менш якісно її проходити. Стосовно академічної мобільності, хочу сказати, що рівень навчальної програми значно прогнозніше, але відновлено, що відносно місцевих архітектурних закладів у Франції. Академія дає більше бази для лаконічного і естетичного створення проєктів будівель. Всі ті дисципліни, які нам спочатку здавалися непотрібними, насправді дають серйозний підґрунт для професійного майбутнього. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, наші слова почують, і ми будемо ще краще і досконаліше навчатися для відбудови нашої країни. Дякуємо, Вікторія, дякую. Дивіться, шановні куратори і особливо заступники питання, дослухайтесь до того, що сказала Валерія, прошу вибачення, від імені студентів, і треба обов'язково нам долучитися до тих проблем, які були окреслені студентством, поговорити про це, тому що якщо ми це не проговоримо, то надалі ці проблеми будуть і будуть посилати. Дякую вам за собі за об'єктивну оцінку. І дивіться, у нас з вами був флешмоб, а що я зроблю після війни? І студенти мають свою відповідь на це, а що вони будуть робити після війни? Будь ласка. Поезія про Україну. Звернувся Бог до України, спитавши кожної людини. Подумай зараз і скажи, що зробиш після війни?
Я Богу відповідь почув, і кожен Бібельський відчув. Я побудую гарний дім з родиною, щоб жити в ній, і посаджу в дворі калину, червоний символ України, і я не дам їй похилитись. А я собі не буду вчитись, щоб інженером гарним стати, і рідний край будувати. Я вчителькою бути хочу, дітей до знання заохочу. Я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла наша вся земля. А я планую немовля, на світ народжу я дитинку, маленьку, гарну українку, або синочка козака, у мене мрія ось така. А я свідку все люблю, і мабуть краще не одну, бо після годувань страшних не можу діти для своїх. Як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити. Я буду малювати картини, пейзажі нашої країни. А я писатиму вірші, які так лються із душі, і поставляти Україну нескорену, міцну, єдину. А ти що зробиш, сила мамо? Могилу доглядати стану. І молитись за людей усіх, за всіх, і мертвих, і живих, і до останніх своїх днів просити кари для батьків. І Україна вся сказала, навік героям нашої слави. Клонюся низько їм і Богу за мир, за нашу перемогу. Почув слова ці Бог і мовив. Я не залишу вас ніколи. Я завжди поруч, ви це знаєте. Не тієї віри не втрачайте. Живіть, народжуйте, любіть. І тільки лише вперед ідіть. Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала, і навпаки, когось з'єднила. Комусь дала натхнення і сили. І скільки б не було печалі, життя продовжується й далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо. І всюди зацвіте калина. Все буде добре, Україна! Дякую вам, шановні студенти, дякую за такий пронизливий вірш і за такі прекрасні плани на майбутнє. Шановні колеги, у нас не тільки є прекрасний економічний факультет чи будівельний факультет, у нас ще є не гірший, а навіть кращий факультет архітектури, факультет інженерної цивільної інженерії. Так, не помиляюся, так? Прекрасний факультет, який ми називаємо механічний, але зараз в інформаційних технологій. На превеликий жаль, ми так задоговорилися, що час збіг і цим трьом заступникам декана у нас немає вже часу надати слово. Ви не заперечуєте? Ніхто не заперечує? Ні? Ніхто. Тоді для підсумування всього почутого і для того, щоб, ну, власне кажучи, наша кафедра філософії, яку очолює Віктор Васильович Білополий, була головним диригентом тих всіх справ, про які ми сьогодні говорили, то для підсумків надаю слово Віктору Васильовичу Білополому. Будь ласка, Віктор Васильович. Я розумію, що кава стине. Да, і, кава... і в мене нема часу. Так, кава стине, так, кава стине. Тому я буду, ну, занадто лаконічним, буду намагатись так. Ну, коротше кажучи, ті люди, які колеги виступали до мене, переконали те, що під час війни навчальний процес не тільки можливий, але він занадто реальний. І він вселяє перспективу, він вселяє оптимізм неймовірний. Він показав все те, що наш колектив, він дієздатний. У нас іде навчальний процес. У нас ідуть не флешмоби, а хороше дійство у нас іде. У нас ідуть, ну, не суботники, а дійсно хороші громадські справи. Ми зустрічаємося і працюємо не тільки не в онлайн, а в мережах. Працюємо в електронних мережах. Ми працюємо вживу. Отак. І на фоні того, що, ну, от так спостерігається, ну, я сказав так, така діалектика процесу.
Тобто, що ми робимо, що не менше дві справи. Ми знімаємо стрес, бо там пхають нам стресори різноманітні, а ми знімаємо ці ділмоці стресори і у нас надихаємо академію нашим життям. А життя академії – це ми з вами. Колеги, ну от на фоні того, що якось вузи чують так притихли, оце наша така активна життєва позиція нашої академії, і все це багато про що було вже сказано і показано тут, ну, всегальний оптимізм повторює. І це така діалектика всього поєдного показує, що ми не просто живі, а ми занадто дієздатні, яка не дочекаєтесь. Ну і тепер по суті. Декілька тут питань у мене таких зауважень. Я хотів би так, щоб у нас червоною ниткою нашої виховної роботи, от сьогодні, тут переконувати нікого не треба вже, щоб у нас була патріотична робота. Саме патріотична. І от той весь у нас напрямок, який йшов з середини, з початку березня, оті наші всі загальні акції, а в тих акціях там, я дивився, виходило за чисельністю, брали участь більше 200 людей, там до 240, якось я там бачив. 350 не читало. Ну то я, значить, там не попало у цей мені. Тобто це показує, що там не тільки викладачі, не тільки куратори, а й студенти брали активну участь. Але я хотів би сказати, що це масові заклади. Але ж ми, дай Бог, повернемось от до реальної нашої роботи. Будемо сподіватися, що це буде раніше, ну, сподіваємось, от, на початок навчального року, і кураторські години у нас повернуться до аудиторії. І звертаючись до кураторів, я хочу сказати, що куратори, шановні куратори, ініціатива тепер за вами. Заходити в аудиторію, аналогічно показали приклад, як робити, а темп дуже багато може бути. Ми взяли найважливіше питання. Питання мови. Гостріше питання. Питання мови. Це, ну от, не буду, ну, один фрагмент буквально. От вчора, два дні я був там у себе на дачі, так би мовити, село Днищанка. Заходжу вчора до сусіду, бачу, там він розмовляє з іншим сусідом. Розмовляють про що? Що в суботу мене ж дригнуло теж, там аж хати дригнулися. Розмовляють про цей випадок. Ну, всі знають, що трапилось там. Вдарили по нафтобазі. Ну, вони нічого там вдарили по Губинівському цукровому заводу. От. І розмовляють. Я заходжу до них, ну, так би мовити, як втручаюся в розмову, а він мені каже, а ви не могли перейти на русский язик? Та думаєте, ви в селі живете. Ви, ну, хоч ви суржиком розмовляєте, чорт вас бери. Ви суржиком. Ви розмовляєте про те, що вас бомблять, і що перейти на мови тих, хто бомблять вас. Ну, ви про це сказали, Віктор. Ну, я ж не кажу, тільки я не так сказав, ми говоримо. Я не літературно сказав. От, кажу, бачиш, бомблять, ви про це розмовляєте, і просите, щоб я перейшов на цю мову, хто до вас бомблять. Так от, я хотів би, щоб наші кураторські години, ну, по-перше, що не тільки куратор, а будь-який викладач повинні стати патріотом. Всі викладачі куратори працюють зі студентом. І тому викладач повинен показати студенту, що він патріот. А учитель системи спілкування з студентом роби як я. От я патріот, і ти ставай патріотом. Тобто тепер вже це слово патріотизм у нас було, ви знаєте, так заїжджено було вже. То тепер це нам показали, чого це варто. Дуже дорогою ціною нам показали, чого коштує наш патріотизм, чого коштує наша історія, що ми не один народ, чого коштує наша мова, що вона... Ну, Соловіна навіть і мало сказано, тут багато чого можна сказати, казали вже про це. І це все політика. Політика сьогодні – це край цього цього. Тому що йде війна. Нас поставили дуже жахливі умови, і ми повинні вистояти, і ми вистоїмо. Але повинні, от кажу ще раз, що тут от, на чолі, головною рисою, головним моментом
этим заточена вся наша духовна работа, повинна бути заточена на патріотизм. Кафедри повинні включитися, бо кафедри, ну я ж так, не ще в темі всі, кафедри мало займаються духовною роботою. Стимулювати кураторів треба на все це, слухати духовну роботу треба, хай це бюрократично занадто, але в нас тут сьогодні іншого шляху немає. Тобто якість, не просто там формально там вірвати номер, а якісно ставитись до всього цього. Тому що нам показали, якщо там очікували, що тут спітами будуть їх зустрічати, то це тепер не просто повинно бути, а тому що недоліків багато. Вибачте, дехто на фронті там, а дехто в кутку західному сидить. Теж, або в ресторанах тут ходять, вибачте. Те ж саме. Ну, мені це не подобається принаймні. Як війна, то це повинна бути війна. Все ж таки, для всього народу, а не для пасіонарної маси тільки. Ну, багато ще чого хотів би сказати. Дякую. Дякую. То я пішла на полосу до трибуни. Підсумовуючи почути сьогодні, дивіться, хочу сказати таке. Перше, дуже важливо, що керівництво академії, особливо Миколи Васильовича, на перших днях війни публічно висловило свою позицію і ставлення до всього того, що відбувалося навколо нас. І за ним підтягнулася вся спільнота наша академічна. І так потужно спрацювала. Друге, постійно керівництво академії тримало на руку на пульсі по індивідуальному зв'язку з кожним студентом. Ви пам'ятаєте, заступники декани, деканів, що ми раз на місяць слухали звіти деканів, з ким установлений зв'язок, з ким немає зв'язку, що з викладачами, що з студентами. Це теж дуже важливо. Четверте, чи третє, що ми хочемо сказати. Для чого це ми все говоримо? Для того, що нас зовсім скоро, можливо, з 15 серпня, а можливо, з 1 березня, очікує новий навчальний рік, який буде наживо. І цей досвід, про який ми сьогодні слухали, говорили, почули від інших університетів, як вони справлялися зі своїми завданнями, буде потрібний нам в подальшій роботі. Тому ще раз дякую вам. І хочемо сьогодні вручити сертифікати тим людям, які вклали найбільший вклад в нашу проблему, про яку ми ще не говорили. І так. Ну, в першу чергу нашим гостям. Анатолій Михайлович Поповський, професор університету внутрішніх справ. Як добре, коли ви ще на тій. Світлана Андріївна Волкова, модератор циклу наукових лекцій «Незламність української нації». Лисенко Галина Іванівна. Галина Іванівна тільки модератор циклу лекцій, але сьогодні буде вести цікавий тренінг, всіх запрошуємо на виступ і попрацювати. Дуже мало сьогодні сказано про нашу психологічну службу, яка дійсно служила нам всі ці дні. Марина Григорійна Складановська, яка і читала лекції, і всім допомагала. Інна Петрівна Манчиц, завідувач кафедри підготовки іноземних громадян. Валентина Андріївна Бабенко,
модератор цикла лекций на главной Сухаревской гимназии. Галина Петрівна Савош, доцент кафедри філософії. Немає, так, Віктор Васильович? Можете отримати замість Галини Петрівни. Ми пояснимо публіці. Леся Юрівна Баранник, я прошу вас сюди, бо дивіться, у Лесі Юрівні Баранник на кафедру є люди, які, ну, зокрема, Юлія Рощина, яка в декретній відпустці, але тим не менше була долучена до цих лекцій. Андрій Геннадійович Передокін за кордоном і був долучений. Леся Юрівна Богославська, вона тут є, десь на зв'язку, Лесечка Юрівна. А, ось мене тут, вибачте, да, Лесю Юрівну запрошую. Тоді давайте, Лесю Юрівну окремо. Лариса Юрівна Богославська, людина, яка навіть провела біля 7 конкурсів дипломатерів українських віршів, шевченківські читання, і життя переможе смерть, благовість і багато-багато чого іншого. Дякую, Лариса Юрівна, вам за роботу. Ну і, Микола Васильович, якщо це не скромно чи не скромно, Галина Петрівна теж брала участь у руках. Я завжди її любила і читала. Дякую. Дякую. Наша перша частина першого дня форуму завершена. Запрошуємо всіх на брейк-аут. І після неї паузи ми будемо проводити тренінг з майстерності. Ну і я також хочу подякувати всій спільноті, яка сьогодні була присутня на цьому чудовому заході, який нас надихає, який ставить нові задачі перед нами. Хочу подякувати організаторам Галині Петрівні, всій її команді, яка приймала активну участь в підготовці цього форуму. А дійсно, Віктор Васильович, мене його слова, знаєте, абсолютно з вами згоден. Ми повинні тут виховувати патріотів, професіоналів і порядних людей. От такі 3П, такі критерії у нас повинні бути в нашому освітянському житті, в освітянському середовищі. Ну, це моя думка. Ви можете погодитися, а можете зі мною, да, сперечатися. Дякую всім. Дякую.